Вітання. Мене звати Віталій Зубков. Я психолінгвіст і методолог проєкту Lingua Skills і всіх проєктів Lingua взагалі. Хочу вам, по-перше, сказати, що сьогодні під час цього вебінару, а також під час всіх наступних вебінарів, я не буду вас навчати саме англійської мови чи взагалі будь-якої мови. Я буду, це будуть вебінари про методику, методичні вебінари. Тобто я хочу розказати, як взагалі ставитися до вивчення мови, як взагалі практикувати її, як відноситися, як долати психологічні бар'єри. І сьогодні, більше за все, я би хотів поговорити про те, як ставитися до вивчення мови і чого очікувати. Тобто, що працює і що не працює в вивченні мови. Хочеться, щоб ми всі розуміли, що зубрити слова – це не зовсім результативно. Так, слова знати – непогана штука, але треба правильно ними вміти користуватися. Знати граматичні правила нібито не заважає, але дуже часто в людей є така ілюзія, що вони можуть вивчити слова, вивчити правила, казати слова по правилах, і нібито вийде мовлення. Це не так. Тому хочеться, по-перше, розказати про те, що працює, що не працює, чому, в таких загальних рисах. Тому що ми протягом наших наступних вебінарів будемо розкривати цю тему досить докладно, дуже багато окремих тем. Я підозрюю, що дуже багато ваших питань, вони отримають відповідь у вигляді анонсу. А це ми будемо розглядати на 9-му вебінарі, а це будемо розглядати на 11-му вебінарі, ну і так далі. Це не просто реклама, це просто хочеться покрити всі ці теми рівномірно, спокійно. Ми зараз матимемо десь приблизно 15-20 хвилин для того, щоб я розказав основні моменти по тому, як використовувати Lingua Skills і як взагалі вчитися таку загальну картину. А потім я би хотів побачити, що ви вже починаєте відправляти запитання, і коли я побачу вам декілька запитань, я буду розуміти, що так є сенс переключатися на питання і відповіді. По-перше, вибачте, зараз знайду мої записи. Дуже багато у нас користувачів на Lingua Skills хотіли, щоб були там правила у нас, щоб було розписано, правильно написано, як конкретно розуміти свідомо правила. Це одним людям може завадити і зашкодити, іншим може допомогти. Зараз я поясню, в чому річ. Треба вміти розслабитися, треба вміти побачити приклад, натискати на якісь кнопки, помилятися. Це нормально помилятися, нормально шукати і будувати своє відчуття мови. Ви можете читати правила, будь ласка, їх читайте, але я б радив, щоб це було тільки на початку, і воно вам допомагало розслабитися, якщо це потрібно. Якщо без цього можна обійтися, то краще обійдіться без прочитання правил. Просто пробуйте класти на слова, збирати їх, як ви їх чуєте. Я так думаю, що ви можете знайти легко наші вебінари, де ми розказуємо, показуємо, як працювати з системою. Але я би хотів зазначити дуже важливу річ. Ви можете обирати будь-який рівень, А1, А2 чи Б1, Б1+. Ви можете обирати будь-які уроки, проходити вам тести чи не проходити, коли ви будете зупинятися на кожному кроці, скільки ви будете, як глибоко будете опрацьовувати кожен урок, це вам вирішувати. Вам вирішувати, чи ви будете використовувати нашу систему повторення. Вона, коли ви починаєте будь-який, окрім першого уроку, вона вам буде пропонувати повторити пройдені уроки. Буде давати по одному, по два, по три приклади з кожного з пройдених уроків в певному порядку, аби вас не перевантажити. Але це вам вирішувати, чи ви хочете самі вручну проходити, скільки ви хочете залишатися, в якому стилі хочете проходити. Тому, наприклад, на першому кроці на Lingua Skills можна отримати тільки до 33% балів. Тобто, якщо там 33% і більше, то ви можете продовжувати працювати на першому кроці, але вже не буде балів.
Але чи ви хочете працювати заради балів, чи ви хочете себе навчити, це вам вирішувати. Тому найкращий спосіб, який можна використати Lingua Skills, наш онлайн-інструмент на Lingua.ua, це знайти там щось таке, що вам реально цікаво, що вам дає такий драйв. І якщо ви це для себе зробите і будете працювати для себе, то буде все правильно. Не можна думати, що ви можете ваші зусилля, от я зроблю все і буде результат, обміняти на результат. Ніхто вам той результат не винен. Це просто інструмент. І ви ним користуєтеся, і це ваша відповідальність ним користуватися так, щоб від нього був результат. Якщо щось не виходить, будь ласка, нам пишіть. Ми всім відповідаємо на фідбек, і якщо ми бачимо, що є певні питання, особливо часті питання, ми формуємо стандартні тексти або пишемо індивідуальні тексти. Ми не надаємо таку індивідуальну підтримку, але у нас дуже багато готових текстів, які реально відповідають на ваші питання. І ми реально зацікавлені в тому, щоб нам писали якнайбільше, бо ми робимо нашу систему кращою, завжди ще кращою. Хочеться зауважити, що Lingua Skills не є повноцінною самостійною системою вивчення іноземних мов. Я хочу сказати, що якщо ви хочете вивчити іноземну мову, послухайте зараз, зауважте, це найголовніше, що ви можете зараз почути сьогодні на нашому вебінарі. Ви вчите мову, точніше засвоюєте мову, тільки коли ви розумієте носія мови будь-кого, не носія мови, або людину розумієте в ситуації і зв'язуєте те, що ви чуєте, з тим, що відбувається. Нам, людям, здається, що ми це робимо свідомо, що ми вчимо мови, але треба мову не вчити, а її засвоювати. Як її засвоюють діти, коли вони ще маленькі, вони просто звикають до чого, до того, що в такій ситуації кажуть десь так, а в такій ситуації десь так. І вони просто спостерігають, як воно відбувається, і їх підсвідоме повністю всмоктує це все. А свідоме, тобто їх свідомий розум, він зосереджується на тому, щоб розплутати цю таку головоломку, щоб її здогадатися, що воно таке. Тобто ваша думка має бути повністю зосереджена не на формі і не на правилах, а має бути зосереджена на змісті того, що вам або комусь говорять. Тобто найкращий інструмент, на мою думку, це аудіокнижки. Можна дивитися серіали, можна читати книжки, але в разі з книжками є така проблема, що ви не чуєте або не завжди чуєте, як правильно це казати. Я бачив дуже багато людей, які багато читали, а потім дуже часто неправильно говорять, бо неправильно вимовляють слова. Треба починати з того, що ви будете багато чути і розуміти на слух. Це найголовніше і це фундамент усього. Запитайте будь-якого серйозного вчителя, він вам скаже, що найважче – це побудувати навичку аудіювання. І саме з цього, саме з аудіювання і розуміння людини в ситуації треба починати. І цим постійно треба продовжувати. Тобто це не має припинятися ніколи. Тільки хвилями такими має йти. Ви на 3-4 тижні більше слухаєте, якнаймога більше, а потім розслаблюєтеся і робите це просто в такому повільному режимі, поменше. А потім знову ви робите таку хвилю, такий наплив, і знову слухайте побільше. Я розкажу на одному із вебінарів, я зараз скажу на якому. Це буде четвертий наш вебінар, який називається «Навчитися розуміти на слух». Як навчитися розуміти на слух? Там я докладніше розкажу про всі ці елементи. Тобто, щоб засвоїти мову, щоб її опанувати, треба багато слухати, дивитися, спостерігати, як її використовують. Нам може здаватися, що це не має нічого спільного з тим, щоб вчити правила, реально свідомо розуміти, але тут треба довіряти своєму підсвідомому. І ми будемо долати психологічні перешкоди у вивченні мов. І на шостому вебінарі я буду дуже докладно розказувати про те, які бувають основні перешкоди психологічні і як конкретно їх долати. Конкретні рецепти, конкретні кроки.
Хочу сказати, що Lingua Skills такий інструмент, побудований на декількох принципах. Вам може здаватися, що він вас навчає граматиці, бо там ви слова складаєте за зразком по правилах в певному порядку або вживаєте слова. Вам може здаватися, що ви вивчаєте граматику. Це не зовсім так. Ви вчите граматику, це так, але більше до того, ви розвиваєте вашу фонематичну пам'ять. Тобто, коли ви щось почули, ви маєте згадати, що я тільки що почув або почула, і потім розібрати в голові, що це було. Бо дуже часто люди, коли навіть просто пробують говорити, перші кроки роблять, що це було, мабуть, НЛО. Тобто, в них паніка починається майже одразу. Тут у нас вже 17 тисяч прикладів з озвучкою, і ви можете їх послухати і зібрати їх зі слів. Ми вибудовуємо забуту з дитинства звичку повторювати в голові те, що ви почули. По-друге, ми вчимо не казати нічого пов'язаного з українглішем чи рунглішем. Тобто, коли ви формуєте речення англійською мовою, воно має бути автентичним, воно має бути побудовано на основі якоїсь структури, подібним до якогось знайомого речення. Тому на другому кроці в Lingua Skills ви маєте завжди будувати на кшталт того, що вище написано над завданням. Там написаний такий зразочок от біля показчика на граматику, там є граматичний зразок. Коли ви на нього дивитеся, ви маєте ваше речення, цільове речення, сформувати подібно до того, що написано вверху. І я би хотів, щоб ви просто мали певну інтуїцію, вибудували її. І хочеться, щоб ви розуміли, що просто свідомо зрозуміти правило – це ще не є результат. А от відпрацювати, навіть щоб ви навіть не пам'ятали правило, але не могли його зробити неправильно, сказати щось неправильно, воно якось не йде, хочеться правильно сказати. То ото є результат. Тобто результатом я би хотів вважати, коли людина вільно, впевнено, правильно говорить те, що думає. І ми для цього створили дуже велику кількість прикладів, і ще будемо нарощувати цього року, будемо покращувати в рамках цієї акції «Київ заговорить англійською», будемо ще покращувати контент Lingua Skills. Хочеться, щоб ви розуміли, що вивчення граматики само по собі не дає результату. А от практика на основі того, що ви зрозуміли, вона вже певним чином є результатом. Але практика може бути різною. Практика може бути дуже повільною, спокійною, як на Lingua Skills, от зараз в онлайні, де ви маєте скільки хочете часу. А практика може бути дуже, дуже спонтанною, дуже вибагливою, коли ви влаштовуєтеся на роботу або просто спілкуєтеся з якимось іноземцем на вулиці. І ця практика може бути, ну, дуже різною. Тому нам хочеться, щоб Lingua Skills була таким певним інкубатором, де у вас є час подумати, як же я ж хочу сформулювати цю штуку, а потім вже на вулиці у вас або на інтерв'ю буде не буде вже часу думати, і вам буде треба робити це швидше. Тому цей час, коли ви думаєте про це все повільно, проведіть цей час з нами, я дуже раджу. Я точно впевнений, що дуже небагато вчителів готові терпляче чекати, коли ви сформулюєте вашу думку, а потім ще й виправляти, і ще й підбирати вам приклади, і ще це все робити системно, і ще й в зручний для вас час, і ще щоб це можна було робити по дорозі на роботу, в смартфоні, і щоб ця людина вам ще озвучувала всі завдання, які дає, і ще й робила для вас це безкоштовно. Тому я думаю, що Lingua є лише компонентом, але дуже важливим і незамінним. Обов'язково пам'ятайте про те, що треба слухати аудіо, дивитися відео, дивіться те, що вам подобається, те, що вам дає радість. Бо якщо ви маєте себе примушувати це робити, ну, ви довго не протримаєтеся, сила волі має певні обмеження. Хочеться, щоб ви на Lingua Skills не просто спробували 1-2 уроки і все. Хочеться, щоб ви попрацювали десь тиждень регулярно. Тоді ви точно, гарантовано відчуєте, що є певний спортивний інтерес, є такий азарт. Відчувайте його, має бути саме так. Хочу також зазначити, що вивчення мови є частиною нашої людської природи.
ми не можемо не навчитися мови. Так само, як зараз ви не можете припинити мене розуміти, якщо ви знаєте українську мову, ви не можете не розуміти те, що я зараз кажу. Ваш мозок автоматично перетворює коливання повітря навколо ваших вух в якийсь зміст в вашій голові. Автоматично це відбувається. Ми народжені для того, щоб засвоювати мови. І нам треба просто дозволити своєму мозку це робити. Тому, але мають бути правильні умови. Бо мова є інструментом соціальної адаптації. Тому ви маєте уявляти собі, що ви реально спілкуєтеся з людьми, або реально спілкуватися з людьми, реально передавати ваші реальні думки і відчувати те, що це є змістовне спілкування. Тобто не спілкуйтеся просто, щоб поспілкуватися, якщо у вас є така можливість і потреба, а спілкуйтеся, щоб реально вирішувати нагальні питання. Я думаю, що, по-перше, я розказав основні моменти по Lingua Skills і дуже хотів би побачити ваші питання. Так. Є питання про начальний тест і фінальний. Чи вони однакові? І Олексій нам каже, що він пройшов тільки один з 30. Дивіться, тест дуже, я би сказав, жорстокий. Він є таким запитанням. От вам написано речення або декілька. І в ньому або в цих реченнях є помилка або декілька помилок. Ви маєте собі уявити, як ви би це сказали. От я дивлюся на щось, а якщо в мене всередині є чітка уява про те, як це правильно робити, то я зможу виправити. І ми хочемо дати такий тест, щоб точно упевнитися, що людина, якщо вона точно реально знає, то ми їй не нараховуємо бали, і вона отримує такий бонус, такий аванс. Ну, дуже великий аванс балів на певні юніти. Так, початковий і фінальний тест, вони однакові за рівнем, але там використовуються різні приклади. Просто на одні ті самі теми, але різні приклади. Нас дуже часто просять, щоб ми показали результати і пояснили, чому саме, які саме помилки ви не знайшли, але вибачте, ми не можемо цього зробити, тому що не можемо створити безкінечну кількість тестового контенту і вас розважати тестовим контентом. Вибачте, цього не буде. Через? Тест не є обов'язковим, ви не обов'язково маєте його проходити. Якщо ви навчаєтеся для себе і хочете просто поблукати по всіх уроках, будь ласка, зробіть це. Якщо ви хочете собі скоротити час в такий спосіб, ну, зробіть якнайбільше, що ви зможете на діагностичному тесті. Якщо у вас не задовільняє результат, ви хочете пройти тест ще раз, заведіть собі новий аккаунт або напишіть нам, ми вам просто скинемо ваш аккаунт, в ньому буде нібито, як ви в нього не заходили. От, це дуже просто робиться. Угу. Стосовно італійської чи іспанської мови, я можу сказати, що ми можемо це розробити, у нас можливість така є теоретично, але практично дуже багато ресурсів вже пішло на це. І якщо нам вдасться або знайти якихось спонсорів, або на чомусь там заробити, я не знаю, тоді, мабуть. А поки що таких ресурсів немає і, може одного дня. Анжела пише, що мені складно правильно писати імена в реченнях. Чи справді так важливо писати імена, особливо не українські? Ну, дивіться, якщо ви будете листуватися із кимось англійською мовою, то ви маєте писати їх імена ще й правильно. Тому, якщо ви в слові «Джон» пропустите літеру, яка там не читається, людині буде здаватися, що її просто образили. Але це дрібниця, нібито нам може здаватися, але так воно і є. Дуже часто нам скаржаться, що якщо не поставити пробіл після коми, то не зараховує, або якщо не поставити там десь крапку всередині, бо в кінці воно її на неї не зважає. Вибачте, якщо ви пишете без пробілів, або забуваєте поставити кому, або щось,
Ну, тоді давайте ми, може, просто приберемо всі пробіли. Не буде пробілів. Давайте приберемо всі коми, давайте приберемо всі імена, можна, допишіть їх з маленької букви. Тоді що буде? Буде просто набір літер. І пишіть, як хочете. Ну, тобто, є певна низка таких зауважень, але, ну, ми хочемо, щоб ви на третьому кроці особливо, коли ви пишете з клавіатури, щоб ви дивилися, і вам здавалося, що чого мені не вистачає, як на мою думку, тобто ваша внутрішня референція вам має підказувати, внутрішня така думка, що тут не так. І ви маєте це бути впевненими в тому, що ви правильно написали. Якщо ви впевнені, що ви правильно написали, у вас не приймає ваш результат, вашу відповідь, натисніть, напишіть нам, ми приймаємо фідбек, дивимося, може нам реально треба поміняти щось в системі. Вікторія, хочу вам відповісти, що коли ви закінчите навчання, то так, вам буде видано сертифікат, що ви пройшли наш курс навчання, і в ньому буде написано, що ви пройшли на LinguaSkills наш курс навчання певного рівня. Наразі ви можете пройти два рівня і за кожен окремо отримати свій сертифікат. Нас дуже часто ще питають, поки що не бачу нових питань, нас дуже часто питають, скільки часу потрібно витратити, щоб закінчити цей курс. Я можу відповісти дуже просто. Ви можете на це витратити від 15 хвилин, ну, більше як півгодини, до, не знаю, 2 років. Дуже по-різному буде, можна ставитися. Я можу пройти цей курс за 15 хвилин, бо я можу зайти, зробити діагностичний тест за, ну, буквально там 7-8 хвилин повністю весь правильно. Потім я переходжу на фінальний тест, бо мені одразу нараховує всі бали 80% по всіх уроках. Я можу пройти фінальний тест одразу. І одразу ж я можу написати в підтримку, будь ласка, дайте мені сертифікат. 15 хвилин після реєстрації. Але, ну, більшості з людей він доведеться хоча б щось зробити, хоча б якісь вправи зробити. Можна, наприклад, якомусь початківцю, який, ну, взагалі, ну, ледве щось чув англійською мовою, зайти на цей портал і там, ну, виконати перший урок, всі завдання, 3 рази, тільки на першому кроці, до того, коли вона, ну, ця людина почне спокійно, впевнено тицяти в правильні кнопки і буде майже всі питання підряд буде давати правильні відповіді. І тільки потім їй варто переходити на наступний урок. Але вже наступний урок, вона, наступний крок, вибачте, коли вона просто збирає за зразком. А от наступні вже уроки, їй треба буде, ну, проходити весь матеріал вже не 5 разів, а може 2. А потім вже через 10 уроків вона просто втягнеться і їй буде легко. Тому, ну, залежить від вашого віку, залежить від вашої самооцінки, від регулярності роботи, від того, чи ви будете повторювати. Залежить від, ну, реально вашої зацікавленості. Я би радив, щоб ви себе, ну, радували цим, щоб вам це було цікаво, приємно це робити. Тому не працюйте забагато. Насправді ми будемо покривати цю тему. Дуже, ну, розумієте, сила волі немає такої, ну, постійності. І треба вчитися мовам із задоволенням. Тому ми будемо говорити про відчуття азарту, про як правильно розподіляти все цікаве для себе вже на 5-му вебінарі. Так. Якщо ви намагаєтеся зареєструватися, і, на жаль, вже така емейл-адреса присутня в базі, заведіть собі нову емейл-адресу або напишіть нам на підтримку info.lingua.ua, і ми для вас просто скинемо ваш аккаунт. Ну, я так думаю. Так. Угу. Скажіть, будь ласка, чи обов'язково проходити А1 і А2, чи можна починати одразу працювати з Б1, Б2? Мабуть, мені не вдалося пояснити, я з цього сьогодні почав. Ви можете заходити на будь-який рівень, в будь-який момент, і
переходити до будь-якого уроку і працювати за будь-яким кроком. Ви повністю вільні, у вас нема, вас не поставили як поїзд на рейки і не штовхають. Ви можете самі йти туди, де вам цікаво. Знайдіть те, що вам цікаво, і працюйте саме з цим. Я хочу зазначити, що рівень А1, А2, він буде більш цікавий для початківців, але він, навіть цей рівень, якщо ви пройдете тест, ви подивитеся, зрозумієте, що він може бути цікавий для вас, навіть якщо ви маєте рівень intermediate в деяких випадках. Якщо він реально повний intermediate є, то, мабуть, ні, не цікавий буде. А наступний рівень, він розрахований на рівні pre-intermediate, intermediate, тобто B1, B1+. Але він реально може бути цікавий людям з upper intermediate, насправді. Зробіть тест і подивіться для себе, що, ну, мабуть, ви не все зробите, ви, мабуть, не все вийде зробити на тесті, на діагностичному. Тому просто спробуйте зробити тест, він досить жорсткий, він, ну, просто нічого не прощає і нічого там не можна зробити випадково. Неможливо випадково правильну відповідь. Треба реально знатися і мати всередині дуже-дуже чітку уяву про те, як правильно. Якщо такої уяви нема, то у вас нема шансів ніяких. Тому мають бути солідні знання. Чи є можливість зробити пояснення до уроків більш розгорнутими? Дивіться, це ділема, про яку я вже казав. Мені не хочеться, щоб ви... Ну, просто думали, що свідоме розуміння правил є результатом. Чи свідоме розуміння правил вам в чомусь допоможе в, ну, виконанні вправ? Може допомогти, а може і навпаки завадити. Бо дуже часто такі запитання йдуть від людей, в яких, і це абсолютно нормально, так званий високий рівень тривожності. Тобто вони хочуть мати всю реальність під контролем, вони хочуть все розкладати по полицях, вони хочуть контролювати все, що роблять, свідомо. А мова – це така штука, в якій ми спираємося на силу підсвідомого і маємо собі довіряти. Тому ви краще зробіть 10 помилок і підіть по колу, аніж намагатися свідомо зрозуміти правила і ними свідомо оперувати. Довіртеся своєму підсвідомому. Потім, стосовно розгорнутих правил. От, наприклад, перший урок першого рівня. Там йдеться про артиклі «an». Коли ми написали, що «an» ставиться перед словом, яке починається на... нагласний звук. Не літеру, а звук. І ми це ще виділили. Виділили великими літерами, написали не літеру, а звук. Все одно нам пишуть дуже багато зауважень з цього і кажуть, чому я маю писати «a Ukrainian», а не «an Ukrainian». Бо слово «Ukrainian» починається на голосну літеру, але починається з приголосного звуку. Тому, ну, я не знаю, як ще можна пояснювати. Потім дуже часто люди хочуть, щоб пояснення граматичне, воно стосувалося не тільки всього уроку взагалі, а воно ще були окремі пояснення граматичні до кожного прикладу. На жаль, такої можливості ми не маємо. Ані технічно, ані методично ми не можемо пояснити повністю все в мові. Особливо часто нас питають, а чому саме отут треба використовувати означений артикль, а тут не означено. Чому тут нема артикля? Ну, дивіться, просто берете отой напис, який ми вважаємо правильним, берете його в лапки і в Google, і подивіться, як його саме це вживають. І ви знайдете, що будуть, ну, дуже багато носіїв мови будуть саме це казати. Тому, вибачте, я, ну, не бачу багато сенсу в тому, щоб додавати, розширювати граматичні пояснення. Якщо ви маєте зауваження до якихось конкретних граматичних тем, і ви кажете, от мені не вистачає саме цього, то, будь ласка, ми розширимо і напишемо. Бо
Але пояснення до окремих прикладів, які стосуються особливостей окремих прикладів, ну їх ми би не хотіли робити, нема сенсу. Так, далі є питаннячко. Чи є можливість зробити віконце, яке б показувало, про що урок? Так, ми це зробимо. Найближчим часом у нас буде розроблено повністю новий інтерфейс, який буде більш зручний, і там будуть написані теми уроків. Ви будете чітко, дуже просто дивитися на всі теми уроків. Я міг би показати, як вам це все працює, але, на жаль, мені треба, щоб мій ноутбук був підключений до монітору і з нього була, показувала. На жаль, я не можу цього зробити. Хочу зробити анонс. Наступний вебінар буде 28 березня в середу о 17 годині. Він буде на одну годину, як і сьогодні. 28 березня в середу о 17 годині буде наступний вебінар. Вам не надійшло запрошення на розмовний клуб. Я думаю, що вам треба написати на info.lingva.ua або, будь ласка, підкажіть мені, на який емейл треба писати, і тоді, я думаю, вам підкажуть. Чому такі довгі паузи між завданням? Достатньо довго, 10-15 секунд, поки з'явиться завдання. Я думаю, що з'являється завдання. Це може залежати від швидкості нашого сервера, навантаження, зараз він досить швидкий. Може залежати від швидкості вашого інтернету, комп'ютеру і браузера. Наразі маємо певні проблеми з Google Chrome, і я би радив, щоб, якщо якісь там помилки, технічні проблеми, використовуйте Mozilla Firefox, якщо є така можливість. Якщо ні, то я не думаю, що зараз на Хромі є якісь серйозні проблеми, але іноді вони бувають. Особливо були такі проблеми, коли не було чутно останню частку аудіо, тобто не до кінця озвучувалося. Це було через те, що Google Chrome просто не дотримується міжнародних стандартів WC3, і, на жаль, вони не просто... Всі мають орієнтуватися на них, а вони на спільноту світову не хочуть зважати. Якщо у вас занадто довгі паузи, то, мабуть, вам треба подивитися спочатку на завдання, що від вас хочуть, подивитися на шаблон, на зразок, і собі в голові собі уявити, як би ви це сказали. І тоді, коли з'являються слова, то, мабуть, вже ви будете наперед знати, які ви хочете там знайти, на які будете тицяти. Є також спеціально організовані нами затримки, коли на третьому кроці ви дивитеся в підказку. Перший раз підказку показую дуже коротко. Якщо ви натиснете на цю підказку іще раз, то воно буде показувати цю підказку набагато довше. І там є зворотній відлік 10 секунд. Це зроблено для того, щоб не було сенсу просто подивився, переписав, щоб не було такої вправи, бо це ви можете зробити будь-де на нашій системі, щоб ви реально чогось вчили і хоча б мали якийсь час запам'ятовувати. Ці паузи важливі. Якщо вас особисто дратують якісь паузи, будь ласка, нам напишіть, ми будемо розглядати ці питання. 28 березня в середу о 17 годині буде наступний вебінар. Я хотів би вам за півгодини десь близько розказати, як правильно ставити цілі в вивченні іноземних мов і як їх досягати. Я вам розкажу про часті помилки, про те, що реально працює, як правильно формулювати ціль і що реалістично від себе очікувати. А ви спробуйте це зробити прямо під час цього вебінару протягом цих півгодини. Я думаю, що якщо ви спробуєте, то у вас точно будуть питання, і їх буде навіть більше, ніж сьогодні. Навіть сьогодні досить напевно з питаннями. Я не знаю точно, що вам сказати про запрошення на розмовні клуби. Я думаю, що це треба нам писати на лінію підтримки. Що на вебсайті має бути мейл, на який треба писати. Або пишіть нам на Facebook. На Фейсбуку у нас є люди, які відповідають на всі ці запитання.
Так, Борис Яструб, будь ласка, повторіть ваше питання. Я не думаю, що його ігнорував, але, мабуть, просто пропустив. Вибачте, будь ласка, я не маю ніякого наміру ігнорувати жодного питання. Світлана, якщо вам занадто легко проходити перший урок, йдіть на наступні уроки, і я раджу спробувати кожний урок, хоча б другий і трохи третій крок. І якщо вам в 10-20 уроках на першому рівні реально нудно, то просто йдіть на наступний рівень. Якщо на наступному рівні вам все нудно, нічого не цікаво і не кидає вам виклику цей матеріал, то, мабуть, ми ще не створили такий матеріал, який реально відповідає вашим потребам. І будемо його розробляти наразі в рамках «Київ заговорить англійською» для спільноти київської цього року. Буде готовий рівень B2. Тому я не можу вам пояснити, як визначити свій рівень зараз. Ми під час наступного вебінару стосовно ваших цілей будемо говорити про те, що таке рівні, як розуміти ці рівні. Я вам дам моє бачення, ми подивимося на такі відомі системи, от як elementary, там beginner і так далі, і відповідно A1, A2, B1, B2 і так далі. Так, Ніна, я вам відповів про рівень B2 тільки що. Борис, про тести я не бачу питання. Я розумію, що ви чуєте про це перший раз, але я не знаю, на яке питання я маю відповісти. Якщо вам незручно проходити завдання з телефону, це тому, що ми ще не маємо грошей, щоб створити окремий додаток, в якому можна було б працювати офлайн, який би мав спеціальний інтерфейс. Я на моєму телефоні, мені виходить спокійно працювати і робити завдання на LinguaSkills на моєму телефоні. Я не знаю, в чому саме проблема з вашим телефоном, і ніякої технічної підтримки наразі не можу надати, але спробуйте, мабуть, вам може хтось із ваших знайомих підказати, що робити. Спробуйте на чужому телефоні, спробуйте, щоб у вас точно був швидкий інтернет, і скористайтеся ще мобільним браузером Mozilla Firefox. Дивлюся ще питання. Коли вам сайт пропонує пройти пройдений матеріал, це він вам пропонує просто повторити в хронологічному порядку тих завдань, які ви проходили, тих уроків, які ви проходили, повторити попередні всі уроки, які ви були. Вам треба зробити по кожному з цих попередніх уроків по декілька завдань. 2, 3, 5 завдань, і потім він просто невидимо, без всяких там показників, просто дає вам нові з наступних уроків, і потім доходить вже до поточного, який ви обрали. Можете просто робити, у нас наразі немає індикації, немає показника, що саме ви робите, по якому з уроків ви робите завдання під час повторення. Наразі не розроблена така функція. Найближчим часом ми маємо розробляти, і я не можу бути повністю впевнений, але я думаю, що у нас буде реалізовано, що ви зможете дивитися, як коли ви тиціте на урок номер 21, ви будете точно знати, що, чому присвячений цей урок. І коли ви будете повторювати, я думаю, ви також зможете бачити, який конкретно урок ви повторюєте, які, вам треба просто час від часу підтверджувати, що реально не колись проходили цей урок, а реально все ще пам'ятаєте і маєте ще ту навичку. Бо ми називаємося не Lingua щось, а Lingua Skills. Тобто ми хочемо тренувати ваші навички. Борисе, щоб знайти тести, вам треба увійти в ваш кабінет на Lingua Skills. Зараз я вам покажу якось хоча б так. І коли ви заходите в ваш кабінет, там є така закладочка, називається «Тести». Досить просто. Тест, який там з'являється, залежить від того рівня, який ви обираєте. Вверху. Тобто, зараз я вам покажу. Отут вверху сторінки можна обрати рівень. От.
І коли ви обираєте рівень, після цього, залежить від того, який рівень ви обрали, ви натискаєте отут, у вас є тести, і можете виконувати ваш діагностичний тест. Ми маємо спеціальний вебінар, який є інструкцією для користувача. Якщо ви внизу будь-якої вправи, будь-якого рівня будете, ну, натиснете там на зворотній зв'язок, там є посилання на саме цю інструкцію для користувача. Будь ласка, нам пишіть ваші запитання щодо роботи сайту тільки після того, як подивилися ви цей вебінар. Так, я бачу, що зараз 5-та година. Я не бачу багато. Борисе, я не можу вам відповісти, де вам знайти ваш кабінет. Вам треба увійти в ваш акаунт. І я думаю, що наявний вебінар, який у нас є, він досить непогано це показує. Я просив би когось з глядачів знайти на YouTube посилання на цей вебінар і його нам скинути в чат для всіх, і в тому числі для Бориса. Бо мені зараз трохи незручно шукати посилання на той вебінар. Я не буду проводити жодного спікінг-клабу. Будуть спеціальні люди, які їх проводять краще за мене. І чи будуть заняття з носіями мови, я не знаю точно. Я знаю, що, мабуть, декілька носіїв мови будуть, але принципово це те, в який спосіб ви мислите, а не те, з ким ви це робите. Носії мови не є чародійними, ну, і не впливають в чародійний спосіб на слухачів чи на співбесідників. Ми під час нашого, зараз вам скажу, вебінару номер 13, будемо говорити про те, як поїхати за кордон і реально навчитися автентичної мови. Я вам розкажу всі ці секрети, бо дуже часто люди мають з цим проблеми. Їдуть, але ніякого результату не мають. І хочеться, щоб ви, якщо у вас матимете ви можливість з іноземцями спілкуватися тут в Україні, або поїхати за кордон, або коли ви працюєте в компанії, у вас є носії мови навколо вас, і як цим правильно скористатися. Про це ми поговоримо під час нашого 13-го вебінару. Я можу вам просто зараз ще озвучити, які ще у нас будуть вебінари. Я бачу, що зараз у нас так, я вам зараз напишу мій імейл, а ні, краще я напишу вам наш загальний імейл info.lingua.ua. Будь ласка, всі запити щодо доступу, будь ласка, пишіть на info.lingua.ua або на Facebook нам. Я наразі під час вебінарів не можу вам, немає можливості розказувати і давати підтримку, коли ця підтримка буде даватися тільки вам окремо, Борисе. Ну, на жаль. Але ми серйозно всім допомагаємо. Якщо не зможете, будь ласка, ну, знайдіть мене, вбийте. Ми серйозно працюємо, ми серйозно допомагаємо людям, нам це реально цікаво. Так, і так, сьогодні ми поговорили про те, як працює Лінгва, що взагалі працює в вивченні мов. Я вам розказав про те, що дуже важливо багато слухати. І коли ви говорите, пробувати, говорити про те, як розговоритися, буде окремо вебінар. На наступному вебінарі, який буде 28 березня о 17 годині, це буде середа, ми поговоримо про те, як ставити цілі в вивченні мов і досягати їх. Третій вебінар буде присвячений тому, як організувати процес вивчення іноземних мов. Можу дуже коротко сказати, що ви не маєте так багато вільного часу, щоб його окремо спеціально виділити. Треба інтегрувати в ваш спосіб життя. Як саме, я розкажу. Тобто організація є дуже важливою, бо ідея – це ідея, а от як реально це робити конкретно, бо якщо щось вийде, це тільки тому, що ви будете щось робити. Оце треба інтегрувати в спосіб життя, я про це розкажу. Четвертий вебінар буде про, як на мене, найголовніше – як навчитися розуміти на слух. Це ви маєте
справу з чимось дуже непередбачуваним і не матимете такої конкретної можливості, зрозуміти, що скаже ваш співнесільник дуже скоро, через декілька хвилин, ви не знаєте, яке слово я зараз промовлю через секунду, але ви маєте якось розуміти. Тому багато людей з цим мають складнощі, і ми про це дуже докладно поговоримо, і я розкажу, як собі організувати динаміку, як правильно слухати. Далі, п'ятий вебінар про те, як вчитися мовам із задоволенням. Шостий вебінар про те, як долати психологічні перешкоди у вивченні мов, бо дуже багато є серйозних перешкод, і я на цьому знаюся, бо я є психолінгвістом, і ще не було такої людини, якій я через там 10-15 хвилин не сказав, що конкретно їй треба робити, і все буде добре. Ото готуйте ваші запитання і ваші складнощі, бо перші півгодини вам дадуть можливість сформулювати ваші запитання, і буде цінними саме ваші запитання. Сьомий вебінар буде про те, як вчити слова і закрабовувати їх назавжди. Я розкажу про декілька класичних методів і ще про філософію, про те, як треба вчити слова, а в яких випадках їх взагалі не треба вчити. Восьмий вебінар буде про те, як вчити граматику, як не плутати часи англійського дієслова або будь-яких мов. Як правильно будувати це опанування граматики і які очікування правильно мати. Далі. Дев'ятий вебінар про те, як тренувати вимову. Десятий вебінар про те, як розговоритися, як говорити вільно. Ще можливо, що цей дев'ятий ми перенесемо і зробимо його трохи раніше. Як побороти рунгліш чи украйонгліш? Дуже серйозна проблема, і у нас LingvaSkills побудовано на одна з ідей, яка лежить в основі LingvaSkills. Це другий крок, коли ви зважаєте на існуючу структуру. Але це ще не все. Дуже правильно треба мислити, щоб у вас було все правильно. Це таке правильне продовження теми, як розговоритися. Як побороти рунгліш, украйонгліш. Також на 12-му вебінарі розкажемо, як навчати дітей обирати для них школи, курси, вчителів і тощо. На 13-му, як поїхати за кордон і реально навчитися автентичної мови, або навіть без закордону, але за допомогою носіїв мови, або навіть не носіїв мови, навіть на основі серіалів. Тобто, така тема, але воно як середовище або штучно створене середовище може вам допомогти. І як ним правильно скористатися. Бо дуже багато людей роблять нібито правильні речі, але в голові відбувається неправильне. І вони неправильно будують свої відношення і процес засвоєння. 14-те. Я розкажу про те, як вчити декілька мов одночасно і при цьому не збожеволіти. 15-те, як писати якісні тексти іноземною мовою, і 16-те, як інтегрувати основну професію вивчення професійної англійської, щоб у вас формувалася не тільки навичка стосовно мови як такої загальної, а як формувати професійні навички. І про це окремо. Ми поговоримо про те, що таке business English, і як його для себе сформулювати, щоб він був не занадто узагальнений, а спеціально під вас зроблений, і так далі. Я зараз подивлюся, чи в нас є питання. Так. Ми викинули того троля із чату. Дякую вам за увагу. Будь ласка, слідкуйте за нашими вебінарами. На сайті Lingva.ua є інформація про це. Я так розумію, на сайті Lingva.inform, тобто на Ukrinform є розділ Lingva.inform. І, будь ласка, приєднуйтесь до нашого вебінару, особливо, якщо ви хочете поставити ваші запитання, не просто подивитися вебінар в записі. 28 березня, в середу о 17 годині. Дякую вам за увагу. Приємного вечора.